Добрий день усім, хто нас дивиться і слухає. Український кризовий медіа-центр продовжує свою роботу і наразі маємо можливість долучитися до презентації книги, яка стосується антибільшовицького руху народів, будемо казати, і відповідно маємо гостей, які пов'язані із оцим антибільшовицьким блоком саме народів. Це Григорій Рій, історик, викладач, дослідник новітньої історії України, холодної війни і доктор філософії. Ну і також Грінченківець, як ми щойно з'ясували. От, а також Олег Вітвіцький, виконавчий директор антиімперського блоку народів, з нами онлайн. Вітаю, пане Олеже. Ви все ж таки змогли доєднатися, незалежно від того, що здоров'я не сприяє. Це добре. Ну, напевно, ми можемо почати презентацію, так, але тут, пане Григорію, до вас питання, як ви взагалі прийшли до цієї теми, от, і що вам вдалося реалізувати в контексті дослідження антибільшовицького блоку народів? Угу. Власне, дякую за запрошення, за цю можливість поговорити про мою книгу, яка стала, власне, результатом мого дисертаційного дослідження, реалізованого в 2018 році в Українському вільному університеті в Мюнхені. Книга побачила світ в 2021 році, ще до початку повномасштабного вторгнення. Книга розповідає про історію, напевне, мало хто в Україні обізнаний з цією діаспорною організацією. Діаспорною організацією, яка об'єднувала представників поневолених народів в період Холодної війни. Ініціатива створення цієї організації виходила від організації українських націоналістів-бандерівців. А власне, зараз цього тижня відзначаємо 80 років від з часу проведення першої конференції поневолених народів в листопаді 1943 року під час Другої світової війни. Тоді, власне, в результатах цієї конференції йшлося про те, що є потреба створити таку організацію, яка би об'єднувала представників різних народів тоді Совєтського Союзу в єдиній структурі, які би боролися за власну незалежність, які би були такими промоторами до національних революцій і, власне, розвалили зсередини комуністичну імперію. Сам блок, антибільшовицький блок народів, оскільки в період Другої світової війни умови були складними, реалізувати таке структурне об'єднання не вдалося. Це вдалося лише після завершення війни, в 1946 році, в квітні, в Мюнхені, коли багато таких представників поневолених народів, українці, білоруси, потім до них долучилися східноєвропейські народи, угорці, словаки, хорвати, представники сучасної там поневолених народів Росії, чеченці, татари, донські козаки. Всі вони опинилися в таборах ДІПІ в американських або британських окупаційних зонах. І, власне, це стало такою можливістю до об'єднання і створення такої структури. Але, от, власне, керівну роль і, взагалом, ідея створення цього блоку належала саме українцям. От. Так, якщо казати про явище, наскільки воно було масштабним? Тому що, з одного боку, ми розуміємо, що це було щось схоже, знаєте, от мені така аналогія з'явилася, як коли монголи там захопили більшу частину, ну, там, Східної Європи, зокрема, так, і була спроба оцього хрестового походу чи щось подібне. Так? А наскільки це було дійсно помітне явище для світу, чи це просто зібралися окремі представники емігрантів? Власне, якщо говорити про 1946 рік, про початок цієї організації, це початок також і Холодної війни. І тут мені здається, що дуже важливо розглядати історію АБН, неурядової організації, яка не мала офіційних представництв десь в якихось країнах, розглядати її нерозривно з саме з історією Холодної війни, подальші півстоліття фактично.
А чому це важливо? Насамперед через те, що АБН на той момент, як ви сказали, можна справді так помилково вважати, що це просто було об'єднання діаспорних організацій, які просто потрапили за збігом обставин, опинилися в країнах там західних демократій. От, але вони використовували насправді основні меседжі холодної війни. Перший і найважливіший меседж — це був антикомунізм. Після 1946 року антикомунізм стає такою об'єднавчою ідеєю для усіх західних демократій. Ми це бачимо і на прикладі, там, наприклад, виборів Італії, перших повоєнних виборів Італії, коли Сполучені Штати Америки, ЦРУ мусили серйозно включитися для того, щоб комуністична партія не виграла в ці вибори. От, тому антикомунізм і протидія комунізму була надзвичайно трендовою таким меседжем в той період. І, власне, АБН був чи не головним промотором цієї ідеї в той момент. Тому що безпосередніми носіями антикомуністичних ідей були ті люди, які не поверталися в Совєтський Союз і які мали, насамперед, ідеологічну таку ґрунт, ідеологічний ґрунт для цього антикомунізму. Але тут також важливо наголосити, що антикомунізм був особливим в Східній Європі і в представників поневолених народів Совєтського Союзу через те, що це був антибільшовизм, і через те, що АБН особливий наголос робила на створенні незалежних держав, на дотриманні права нації на самовизначення. Чого в антикомунізмі, наприклад, там західного типу, який там дуже часто можна зводити лише до протидії місцевим комуністичним партіям, чи антикомунізму, наприклад, білого руху, які ще після 20-го року опинилися на еміграції, для них взагалі там повернення до колишньої царської імперії було головною метою, але це теж був як напрям антикомунізму. От, антикомунізм в середовищі АБН характеризувався насамперед прагненням до утворення незалежних держав і до створення власних таких національних державних утворень на той момент. Друга важлива річ, чому ми говоримо про, і власне чому АБН був такий важливою складовою холодної війни, це антиколоніалізм. В холодній війні цей рух надзвичайно є потужним, особливо в 50-х-60-х роках. І наголос на тому, що Росія, тодішня Совєтський Союз, є насамперед колоніальним утворенням і поневолює інші нації, які є на цій території. І тому коли там, не знаю, втрачала свої колонії, розставалася Велика Британія в 50-х-60-х роках, коли там остання європейська імперія Португалія боролася в Мозамбіку чи в Анголі в 60-х роках, а Бен ще наприкінці 40-х, 50-х наголошував на існуванні особливої комуністичної імперії і на дотримання прав націй Совєтського Союзу, також на право отримати власну державність на той момент. Ну і друга важлива річ, третя, точніше, в холодній війні, це, власне, саме з цього моменту ми можемо говорити, що держави як актори, важливі актори зовнішньої політики, залишаються важливими, але поряд з ними існують також і неурядові організації. І формування таких неурядових організацій, які мають вплив через, зокрема, демонстрації, через формування мереж, через впливи на людей через публікаційні активності, через різного роду демонстрації. Воно було надзвичайно важливим і також було таким трендом періоду холодної війни, коли саме такі структури отримали можливість теж впливати на політику, на формування політики і говорити про ті проблеми, які інколи держави в міру своїх національних інтересів могли не зважати на них або не бачити. Добре. Які плани в них були? Тому що все, що ми знаємо там з історії української суспільно-політичної або взагалі політичної думки, то так мені згадується, наприклад, Бандера, який чекав в своїх працях, казав про те, що має статися Третя світова війна, і тоді українці щось отримають, можливо. І, наприклад, Юрій Липа, який конкретно там розпланував, як має розпастися, розділитися Росія. Що тут було конкретне напрацювання, що має статися, чи це тільки були певні гасла?
Певні напрацювання, звичайно, були. І тут важливо теж сказати, що вони не були якимись догматичними або такими статичними, які не змінювалися. АБН – це була жива структура, жива організація, яка, знову ж таки, повторюсь, дуже залежала від умов холодної війни. Якщо ми говоримо про першу конференцію поневолених народів, то йшлося про те, що тоді, це 43-й рік, зміна фронтів, корінний перелом в Другій світовій війні, величезна кількість націй, вони отак мігрують по території Східної Європи, тобто, тому що і Вермахт, і Червона армія – це величезні багатонаціональні військові формування. А в середовищі УПА було багато представників поневолених народів, інших націй, не лише українці. І от, власне, від них виходила ця ініціатива проведення цієї конференції. Тоді йшлося про те, що оці національні формування в УПА зможуть стати такими промоутерами національних революцій в себе вдома, якщо вони повернуться після завершення війни, і зможуть, власне, організувати такі повстання проти комуністів у себе вдома. Але війна змінювалася, і після того, як завершилась, ці представники опинилися за кордоном, там вони зрозуміли, що треба дещо по-іншому робити, налагоджувати відносини з західними демократіями і готуватися до того, що, наприклад, станеться новий військовий конфлікт, до якого потрібно вже бути готовим, мати сформовані плани і мати можливість швидко захопити владу. Найбільше таким виявом був, і, власне, коли ми можемо говорити про таку надзвичайну активність антибільшовицького блоку народів, це період перед, власне, початку Холодної війни, перед Корейською війною. Власне, з 49-го року, коли утворюються дві Німеччини, коли розігріваються події на Корейському півострові, розгорається війна, світ тоді вже був на межі такого великого глобального протистояння. СРСР, з одного боку, і Сполучені Штати Америки були втягнені в проксі-війни, проксі-війну, і, власне, це дозволяло також формувати надії в середовищі БН про те, що от-от і ця Третя світова може розпочатися. Крім того, що важливо, це те, що українці мали безпосередній контакт з представниками підпілля в Україні. Це був вагомий аргумент для того, щоб вести розмову з західними розвідками насамперед. І такі розмови велися, і це було надзвичайно важливо, тому що вони розуміли, точніше, західні розвідки потребували активної інформації, інформації правдивої з того, що діється, і що там, якщо там реально є якийсь збройний рух опору, чи можна там після початку великого глобального протистояння їх підтримати. Пізніше, якщо ми говоримо вже періоди детанту, коли відносини між США і СРСР дещо налагоджувалися, то, звичайно, АБН активно виступали, критикували таку політику західних демократій. Зокрема, наприклад, якщо ми говоримо 70-ті роки, детант і гельсінські домовленості. Надзвичайна критика була цих домовленостей, де нібито за якісь ефемерні домовленості, там, позиції дотримання прав людини в Радянському Союзі закріплювався існуючі кордони в Європі. Це абсолютно не влаштовувало АБН, які прагнули ці кордони, звичайно ж, порушити і створити власні незалежні держави. І, звичайно, 80-ті роки, коли прихід до влади Рональда Рейгана і почалась така активна, принаймні, політика інформаційна проти Радянського Союзу, США нібито переважали і наголошували на цьому в усіх сферах Совєтський Союз, а економічний розвиток на той момент комуністичної держави був не зовсім такий, якби вони хотіли того. І, власне, найбільшим виявом того, що АБН є справді активним, АБН справді має певне лідерство в антикомуністичному русі загалом в світі, був тиждень поневолених народів 1983 року, коли Рональд Рейган, президент США, чітко заявив на
прес-конференції, на своєму зверненні до представників панованих народів, серед яких був Ярослав Стецько, президент антибільшовицького блоку народів, що ваша боротьба – це і наша боротьба, і ваша мрія створення незалежних держав, незалежної держави – це і наша мрія. І це був фактично такий апогей їхньої діяльності і найбільший вияв того, що ця організація не була якимось непомітним явищем в період Холодної війни для навіть і Сполучених Штатів Америки. Угу. А стосовно того, як дивилися вони на те, що ми сьогодні називаємо Російською Федерацією, тобто в контексті того, що має статися, якщо все вдасться, так? Тобто це моноліт Російська Федерація, чи це розділення її на от, національні держави? Так, власне, з самого початку створення основною метою це було право, точніше, це вже такий принцип президента США Вільсона, який був висунутий після Першої світової війни, дотримання права нації на самовизначення. Це право, звичайно, в залежності від того, чи була політична воля в країн, які мали більший геополітичний статус, воно дотримувалося і визначалося по-різному в різні періоди. Але для БН і для того, як вони ставилися до комуністичної імперії, це було таким, не знаю, головним фактором, головним не лише гаслом, а принципом, якого вони дотримувалися не лише у період Холодної війни. І тут теж важливо наголосити, що антибільшовицький блок народів, попри те, що вони вважають, тобто безпосереднім такою подією, яка стала, поклала початок цієї організації, стала конференція панованих народів 43-го року, про що я вже сказав. Через 50 років, в 1993 році, після того, як було проголошено незалежність України, було проведено також конференцію АБН вже вперше за 50 років на території України, в Києві, в будинку вчителя. І, власне, йшлося про те, що попри те, що настав кінець історії за відомим висловом Френсіса Фукуями в 1989 році, і нібито демократичний захід і капіталістична система перемогла в Холодній війні, АБН в Україні вже тоді розуміли, принаймні Слава Стецько, дружина Ярослава Стецька, яка була керівницею АБН, і яка була відповідальна за те, що частини структур АБН були перенесені в Україні, вони вже розуміли, попри початок війни в Чечні, попри конфлікти, які виникали і були інспіровані дуже часто Російською Федерацією в країнах пострадянського простору, вже розуміли, що потрібно знову цю ідею про дотримання націй, дотримання права націй на самовизначення продовжувати вже у період постхолодної війни. Тут ми з вами так трішки попередньо вже намітили так це питання, але все ж таки, чому це антибільшовицький блок народів, а не антикомуністичний? Чому тоді наголошувалось на темі большевизму, а сьогодні, наприклад, ми вже забули майже? Власне, чому? Тому що це була складова такої української, напевне, ідентичності спротиву ще після Першої світової війни і після Української революції. Саме більшовики, а не наголос на більшовизмі робився саме тому, що спротив був проти більшовиків, і цей спротив був в період Української революції, потім в 20-х роках на території Великої України під час Голодомору, річницю якою ми теж згадуємо ці дні, ці повстання чинилися, і вони мали саме антибільшовицьку спрямову. І що найважливіше, це те, про що я вже говорив, антибільшовизм зразка того, який був в АБН, це був антибільшовизм насамперед державницький, на створення власних держав. Антикомунізм має дуже багато виявів, і фактично він дуже сильно відрізняється в багатьох країнах, має різну спрямованість, і в різні часи можемо говорити про різне трактування антикомунізму. Ну так, і взагалі тема большевизму – це така певна прив'язка все ж таки до Москви, так, і ми розуміємо, що це отой ленінський варіант, чи Троцького, якого вже забули майже всі, так. І в контексті, наприклад, дійсно сучасних подій, то дуже шкода, що ми теж забуваємо це поняття, тому що оце отой рух московитів, який примушує їх в тому числі і до сьогоднішньої війни, так, тобто от вони себе
бачить чимось більшими, чимось заслуженішими для того, аби загарбувати інші народи. Згадали ви вже Ярослава Стецька, знаємо ми цю постать зазвичай в контексті проголошення акту відновлення державності, так, і теж з ОУН пов'язаним, але як він проявив себе на такій міжнародній арені? Це дійсно був політик міжнародного рівня, що він встиг, що йому вдалося? Власне, він був відповідальним багато в чому за лідерство в цій структурі. Був президентом фактично до своєї смерті в 1986 році. Його особисті зв'язки і його особиста участь в багатьох заходах, вона дозволила мережуватися антибільшовицькому блоку народів і стати взагалом частиною світової антикомуністичної організації, теж структури, яка з'явилася в 1967 році, всередині холодної війни, якщо хронологічно дивитися. Ярослав Стецько, він загалом після того, як опинився і вийшов з тюрми після Другої світової війни. Він був відповідальний за формування такої зовнішньополітичної діяльності загалом ЗЧ ОУН, закордонних частин ОУН в той період. І АБН стало таким виявом цієї зовнішньої політики, того, що організація готова включатися і об'єднувати навколо себе представників інших націй. Це була теж запорукою того, що Стецько мав такі контакти, мав нав'язані зв'язки, йшов на розмови і був важливим таким фактором об'єднавчим. Пізніше він був важливою також людиною, яка налагоджувала зв'язки з іншими державами, зокрема з консервативними колами Західної Німеччини, якщо ми говоримо про кінець 40-х, початок 50-х років, шотландцями, які в Джоном Стюартом, лідером Шотландської ліги за європейську свободу, організація, яка дуже прихильно ставилася до ідей АБН, і спільно вони організували фактично одну з перших великих конференцій в червні 1950 року в Единбурзі. А потім Стецько був надзвичайно активний в розбудові таких менших структур в інших країнах, зокрема в тій же франкійській Іспанії. Іспанія на той момент на початку 50-х років виходить з міжнародної ізоляції, до того там була заборона від ООН іншим країнам мати дипломатичні зв'язки з урядом Франко. Але в 50-х роках ця заборона фактично була знята. Франкісти підписують договір з Сполученими Штатами Америки про розміщення військових баз на території Іспанії. І фактично АБН теж став тут таким важливим виявом того, що був однією з перших неурядових організацій, яка розпочала контактувати з франкійською Іспанією. І яка почала Стецько в 55-му році відвідує, має аудієнцію з Франко, відвідує Іспанію, Мадрид, має аудієнцію з Франко і знайомиться також, наприклад, з дипломатичною місією Китайської Народної Республіки, яка після програшу в громадянській війні комуніста Мао Цзеду осідає на Тайвані. Він знайомиться з дипломатом цим і зав'язує добрі контакти. І фактично наступного року вирушає на Тайвань. Середина 50-х років. Тайвань знову там топ-тема в тодішніх міжнародних відносинах. Кілька криз в 50-х роках відбувається довкола острова Тайвань. Як і Мао Цзедун хоче повністю покінчити з Чан Кайші і з його урядом, так і Чан Кайші, його армія прагне повернути свій вплив на більшу материкову частину Китаю. І в той момент вони підписують Стецько і Чан Кайші, і організація Китайської Народної Республіки антикомуністична, яка також об'єднувала антикомуністів на Далекій Азії, в Тихоокеанському регіоні, підписують договір про співпрацю. І це стало фактично такою основоположною ідеєю для створення потім світової антикомуністичної організації. Фактично ми можемо говорити, що китайські націоналісти на Тайвані були чи не головним таким об'єднавчим ядром для антикомуністів на Далекому Сході, в Азії загалом. І АБН як основна структура європейська, впливова і найбільша така мережа з представників східноєвропейських і Середньої Азії народів.
Астицько підписував угоду від імені ОУН і української Ні. держави, чи тільки від АБН? Ні, від АБН, як президент більшовицького блоку народів. Просто дуже цікаво, наскільки зараз ми з Тайванню теж споріднені в багатьох питаннях, так? Угу. І наскільки, знову ж таки, ця криза зараз з обох боків, вона загострюється. Можливо, варто було б це питання теж піднімати? Чи воно, можливо, піднімається? Контексті, можливо, співпраці нас, і що це ще є традиція? В Україні немає зараз, наскільки я знаю, дипломатичних відносин з Тайванем. А ми можемо діяти тільки через треті країни. І мені здається, через Польщу, де є представництво Тайваню, і через Чехію, напевне, або через країни Балтії тайванці нам допомагають. І те, що точно знаю, вони дуже активно стежать за тим, як розвиваються події на фронті, як українська армія протистоїть Росії, оскільки вони теж є фактично на межі того, що в будь-який момент Китайська Народна Республіка може розпочати військові дії відносно їхнього острову. Дякую. Ну, перед тим, як ми все ж таки зачепимо і згадаємо пана Олега, який, сподіваюся, з нами досі, ще, будь ласка, там, можливо, задайте, які документи дійсно ви залучили от до цього дослідження, тобто що тут дійсно нового такого, що раніше не було апробовано? Власне, загалом, я вже на початку казав, що мало в Україні обізнані з історією і діяльністю цієї структури, тому загалом актуальність і новизна цієї книги є зрозумілою, але вона побудована загалом на архівних документах, які раніше не були відомі. В 2017 році я отримав грант на поїздку в Лондон від наукового товариства імені Шевченка в США. Відвідав архів Організації українських націоналістів в Лондоні, які дуже люб'язно погодилися співпрацювати і надали величезний масив усіх документів, які були в штаб-квартирі антибільшовицького блоку народів в Мюнхені. І завдяки, фактично, за що дуже дякую Лізі українців Канади, які допомогли фінансово, щоб ця книга побачила світ. І знову наголошу, що ця книга вийшла в 2021 році, ще до повномасштабного вторгнення, до того, як зараз ми знову маємо актуальність цієї теми, актуальність в тому, що в Збройних силах України воюють багато представників з числа поневолених народів сучасної Росії. Багато іноземців спостерігають за тим, як відбуваються події на фронті, і так, як Україна протистоїть збройній агресії. Власне, ми знову можемо говорити про те, що у нас, фактично, після того, я вже говорив, що АБН провела своє засідання в 93-му році в Києві, куди запросили представників, наприклад, чеченців, представників з інших Нагорного Карабаху, де теж був військовий конфлікт з кінця 80-х років, інших представників, дали їм слово для виступу, підтримували в 90-х роках. Але в Україні загалом і в політиці українській після часу незалежності загалом вирішили теж повестись на оцю тезу Фукуями про кінець історії і не розглядали Росію як якусь загрозу, особливо у військовому плані, в майбутньому. І ця загроза проявилася спочатку в 2014 році і з повною силою 24 лютого 2022 року. І тоді ми вже бачимо знову, як ідеї того, що українці мають бути таким об'єднавчим ядром для поневолених народів, для їхнього такого зростання і формування у них цілей, щоб вони були готові створити власну державу і, власне, мали для цього усі важелі і усі навички для того, щоб ці держави створити і розвалити таким чином Російську Федерацію, сучасну путінську Росію. Це з новою такою силою відбулося саме в цей період, саме зараз, коли... А як щодо такого відголоску діяльності АБН в самій Московії, і совєтській, і, можливо, сучасній? Тобто, як сприймалася ця організація, і як, наскільки вона дошкульною була?
Власне, можемо говорити про декілька фактів, коли лідери СРСР реагували на діяльність АБН. Перший був це в 60-х роках під час візиту Хрущова, таке в нього було турне по країнах Північної Європи, Данія, Швеція. Тоді Ярослав Стецько разом зі своєю дружиною, вони мали дуже добрі контакти, знову таки, через консервативні кола Західної Німеччини з антикомуністами в Данії і Швеції. І під час цього турне вони вирішили організувати свої акції протесту. Була спочатку в Данії, в Копенгагені проведена прес-конференція, де, власне, говорилися про злочини Хрущова, про його участь в придушенні повстанців в Україні, наприклад, збройної боротьби, тощо, і загалом про права людини в Совєтському Союзі, про те, що там є різні народи і не лише одні росіяни. А пізніше, під час того, як Хрущов був вже в Швеції, Стецько разом з дружиною демонстративно поклали квіти до могили Карла XII, як ще такий вияв солідарності з ранішими подіями за часів ще Гетьманщини і Мазепи. І це дуже сильно спровокувало реакцію Хрущова, який пізніше в газетах йшлося, що він висловив дуже сильне своє невдоволення прем'єр-міністру шведському і говорив, чи ви справді хочете приймати і впускати в свою країну таких стецьків з України, чи ви хочете повторення часів Північної війни і хочете там отримати таку ж долю, як Карл XII, чи Наполеон, чи будь-хто інший, який там хотів так гратися з Росією. Тому ми можемо говорити, що справді була певна помітна роль власне дії АБН тодішніми керівниками радянської Росії. Ви вже кілька разів згадали дружину Ярослава Стецька. Вона займала там офіційну посаду в АБН, чи в неї була якась окрема діяльність? А вона була головним редактором друкованого органу АБН, АБН Кореспондент, журнал, який виходив з 1949-го, там кілька номерів з'явилися німецькою мовою, а потім англійською, французькою, фактично до 2000-х років вони видавали цей журнал. А хто ще з відомих діячів або менш відомих, але важливих от з українців входив до цієї організації? Тобто кого ми можемо відзначати, знаєте, в тому контексті, що українці, навіть там програвши там якоюсь мірою визвольні змагання, ще активно діяли на міжнародній арені? Тобто кого ще можна відзначити? Угу. Ну, загалом це були представники української діаспори. АБН діяв і був надзвичайно сильний в тих країнах, де ця діаспора була потужна, зокрема в Великій Британії, в Канаді, в Сполучених Штатах Америки. В Сполучених Штатах була навіть утворена окрема організація «Американські приятелі» АБН, які також намагалися лобіювати інтереси цієї структури перед американським урядом. Ну і, звісно, не треба забувати багатьох лідерів національних організацій, які були в структурі АБН. Це Ніко Накашідзе, наприклад, грузин, це Лев Пхала, чех, це багато інших, Фердинанд Дюрчанський, словак, дуже багато лідерів, які активними були в національно-визвольних рухах цих країн в міжвоєнний період, період Другої світової війни, і фактично були активними учасниками добільшовицького блоку народів в період вже Холодної війни. Дякую. Чи пан Олег з нами? Так, я слухаю. Пане Олеже, якщо говоримо про сучасні контексти і, знаєте, антибільшовизм, то тут про що йдеться? Ну, коли про сучасні контексти і антибільшовизм, то це йдеться в першу чергу про дослідження історії. І хочу розпочати з того, щоб висловити респект і повагу до досліджень пана Григорія. Адже його нарис історії АБН є насправді без перебільшення настільною книжкою сучасних антиімперців, як ми їх називаємо. Тобто буквально два дні тому відбувалися з нагоди 80-ліття першої конференції поневолених народів дві наукових конференції в Києві, університеті Шевченка і в Острозькій академії.
то, звичайно, ми з собою привезли дослідження пана Григорія, і воно мало дуже великий успіх. Зокрема, в Острозі були представники, керівники полку Калиновського, так, які борються за Україну, і коли вони от побачили, там є багато інформації, можливо, не багато, але вона окремо зібрана саме про участь білоруського народу у боротьбі антикомуністичній і у співпраці з АБН, вони, чесно кажучи, були приємно здивовані, тому що немає такої інформації. Ті ж самі башкорти, башкири, є лідер національно-визвольного руху башкирського народу Руслан Габасов, і ось він був здивований, що башкири, ну, один боєць УПА брав участь, власне, 80 років тому в цій конференції. Тобто ми справді, якщо говорити контекст антибільшовизму, ми його лише відкриваємо, як це не можливо, парадоксально може звучати на 30 вже якому там році незалежності. Так? Ось, другий момент – це тяглість боротьби. І, можливо, якраз ця тяглість боротьби дає підстави трішки розширити рамки. Про що йдеться на увазі? Навіть оця згадка про відомі події в Швеції, а перед тим, відповідно, визвольну боротьбу українців на початку ХХ століття і ще швидше. Тобто ми говоримо про те, що імперія, вона існувала фактично від початку створення Московського царства. Вона змінювала форми, змінювала назви, змінювала кольори своїх прапорів. Там триколор, червоний прапор, ще якісь інші, букву Z, букву якусь іншу. Але суть її фактично не змінилася. Тому ми сьогодні говоримо про саме антиімперський, так би мовити, формат протистояння із Кремлем, із так званою Російською Федерацією. Я завжди називаю так званою. Чому? Бо навіть якщо вдатися в юридичні моменти, то формування цього договору федеративного, так, воно прийшло з великими порушеннями, а потім навіть ті якісь там елементи, ну, я не назву демократичних, якби, аспектів, але спроб десь отак, про що говорили ми, про право на самовизначення, на ідентичність, вони були просто потоптані і зрештою залиті в крові в тій самій Ічкерії. Саме тому ми говоримо зараз про значно ширший контекст, як антиімперської боротьби. І маю визнати, думаю, ви погодитеся з тим, що справа АБН в свій час, на початку 90-х, не була фактично завершеною. І зважаючи на те, сьогодні ми переосмислюємо, як потрібно продовжити цю боротьбу, цю діяльність. І маю сказати, що є вже невеликі в цьому плані, як я би сказав, і результати, невеликі здобутки, про них я готовий розповісти. Але, ну, це реально зіграло, на жаль, злий жарт, як із Україною, так і з всіма іншими поневоленими народами, те, що на початку 90-х весь цивілізований світ поважав, що, якби, загроза з боку північних боліт вже назавжди усунута. А про результати, насправді, ми готові послухати зараз, якщо можна. Звичайно. Хочу сказати, що в середовищі організованого націоналістичного руху ідея відновлення АБН як антиімперського блоку народів, вона вже буквально із 2000-х десь існувала. Було з цього приводу чимало рішень, дискусій. Але бракувало, напевне, якогось такого реального, серйозного подразника чи приводу. І цим приводом, власне, стали події 24 лютого минулого року, коли вже, як кажуть, відкладати цю боротьбу і відкладати цю справу вже просто було злочинним, так би мовити. Тому на великому зборі організації українських націоналістів-бандерівців було прийнято рішення про відновлення діяльності АБН як антиімперського блоку народів. Але ми дивимося не на формалізовану структуру, грубо кажучи, коли там є президент, голова, віце-президент і так далі. Це важливо, але зараз воно не першорядне, так би мовити. Ми дивимося про напрямки роботи. То про які напрямки роботи йде мова? В першу чергу інформаційний. Ми вирішили, що якраз оцієї інформації, про яку ми говоримо сьогодні і вже її піднімаємо певний час, то про цю інформацію не знають ні на захід від України, ні на схід від України. Ну, схід, на жаль,
Там є залізна завіса, навіть якщо ми говоримо про соціальні мережі і так далі. Але тим не менше, правдива інформація має доходити і туди, на нашу думку. Ну і, звичайно, наші західні партнери, які також не зовсім готові розглядати саме такий порядок денний, про який ми зараз піднімаємо, про фактично розподіл Росії і рецепти того є, починаючи, як ви згадували, від Юрія Липи, продовжуючи Ярославом Стецьком і сучасними навіть же мислителями, ті самі бандерівські читання, які проводить Юрко Сиротюк чи Юрко Олійник, і їхня головна тема буде якраз вже 11-х, це розподіл Росії, і будемо про це дискутувати. Але ми для того створили сайт ABN.org.ua, на якому, власне, він працює в двох напрямках. Перше – подання інформації з історії антиімперського руху. І друге – певні новини і формування певних наративів, що є, як на мене, більш важливим. Тобто і до цього сайту ми з кожним днем отримуємо все більше і більше тих, хто його читає, хто використовує з нього інформацію і, відповідно, реагує, навіть здійснює тиск, ну, скажімо, на уряди своїх держав на заході від України. Це ті самі, ну, хочу наголосити, бо згадував Григорій про Ярослава Стецько як головного редактора ABN Correspondence. Ми, на жаль, французькою мовою ще не знайшли добрих перекладачів, але в нас сайт трьохмовний – українська, англійська, ну і російська, як ми називаємо її, трофейною мовою, для того, щоб все-таки оця інформація йшла до тих, хто, ну, читає її і хоче знати правду. Так само телеграм-канал, так само сторінка в Фейсбуці, в інших соцмережах, тобто це є інформаційний напрямок. Але почавши ту роботу, ми зрозуміли, що цього також явно недостатньо, і ми розгорнули певний громадсько-політичний напрямок. І одним із таких добрих результатів, я вважаю, це було створення в українському парламенті тимчасової слідчої комісії на День Незалежності в 2023 році, яка, власне, буде розробляти українське законодавство щодо підтримки боротьби поневолених народів. Тому що про це говорять і поневолені народи, про це має розуміти держава Україна, що Україна має стати центром такої підтримки. І на це потрібно робити зараз великий наголос. Якщо лідери АБН, Ярослав Стецько та інші за умов бездержавності проводили таку масштабну, без перебільшення, роботу, то в умовах державності України, в умовах боротьби за незалежність, за нашу територіальну цілісність, це має бути одним із пріоритетних напрямків саме держави Україна. І ми про це говоримо, навіть ілюструємо таким чином, що це не так важливо, але тим не менше, от ті проекти, які в свій час на громадському рівні ініціювала організація українських націоналістів, чи ці напрямки роботи, як то АБН, як то, ну не знаю, візьмемо наші гасла «Слава Україні», «Героям слава», які тепер є фактично вітанням Збройних сил України офіційним, зродились ми великої години, марш українських націоналістів є гімном тих самих Збройних сил України. Так само ми прагнемо до того, щоб питання підтримки боротьби поневолених народів стало елементом державної політики в Україні. Дякую, пане Олеже. Насправді дуже важлива тема, дуже важливо її доносити до світу, до, от, зокрема, міжнародних організацій. Тут, напевно, пане Григорія, запитаємо, чи перекладеться книга і чи піде вона світом, тому що я сам якогось разу запитував на міжнародній конференції от якраз закордонних представників, чи готові ви все ж таки, щоб Росія розпалася, ну і дуже багато є відповідей, і всі зазвичай ні. Власне, міжнародна спільнота і тоді, на початку холодної війни, дещо так презирливо ставилась до того, що Радянський Союз розпадеться. Але в 50-му році в особливій директиві Ради безпеки США було зазначено, що ми будь-якими шляхами, будь-якими способами, в тому числі там методами психологічного тиску, тощо, будемо намагатися до того, щоб відбулася дезінтеграція Радянського Союзу. Звичайно, це потім від президента до президента, від умов холодної війни воно змінювалося, але цей принцип фактично залишався таким важливим і стрижневим протягом усього періоду холодної війни. А зараз ми можемо говорити, що теж міжнародна спільнота не зовсім
І наприкінці холодної війни, наприклад, той же Рейган і Буш, вони наприкінці холодної війни з Горбачовим вели перемовини, теж не готувалися до того, що Союз розпадеться, навпаки, хотіли підтримували його ідею нового союзного договору. От тому зараз теж всі побоюються, що буде з ядерною зброєю, всі побоюються величезної дестабілізації, яка може статися. Тому, власне, такої відкритої підтримки немає. Але, наскільки я розумію, все-таки є підтримка тих опозиційних лідерів, лідерів національних рухів, які зараз там перебувають на Заході, інколи бувають також в Україні, там, наприклад, як ті ж чеченці тощо. Тому, в принципі, мені здається, що не треба чекати, що оце єдина панацея, і вона от завтра зруйнує Росію. Це має бути довга стратегічна ініціатива, так як це було в період холодної війни. Різні методи, різні способи, але ми маємо цю ціль до самого кінця, власне, до завершення, до того, щоб відбулася ця повна дезінтеграція вже сучасної путінської Росії. Ну так, тому що це якби єдина можливість нам бути в безпеці, так? Тобто, якщо вони, якщо нарешті ота справедливість, яка стосується їхніх народів, так, якщо вона нарешті переможе, бо все інше то якраз не несправедливий варіант. Можливо, так, додасте? Так, власне, якщо до перекладу повернутися, то в принципі я не проти, але книга, вона, як і історія АБН, є живою, і я після 21-го року вже розумію, що є багато речей, які потрібно доповнити. Є багато ділянок, які можна описати дещо більше і краще. Зокрема, же та ж демонстраційна активність, демонстрації, які проводилися в різних країнах під егідою АБН, вони можуть бути набагато, мати такий більший інформаційний вплив для читача і розуміти загалом більше про те, як діяла АБН, в яких середовищах. Тому я думаю, що насамперед ще й автору треба попрацювати в цьому напрямку. А з іншого боку, книга це є нарис історії антибільшовицького блоку. Якраз роблю наголос на слові нарис, тому це є такий перший крок взагалом до дослідження історії цього цієї структури і загалом цього руху в період холодної війни. І думаю, що вона мала б спонукати читачів або інших дослідників історії також фокусуватися на цій темі, шукати нові матеріали, шукати нові кути зору, під якими можна краще зобразити історію цієї структури, розкрити нові теми і заохотити до нових досліджень. Дякую. Можливо, із залу буде питання чи репліка, пане Вікторе, раз ви вже прийшли. А я не міг прийти. Так. Скажете кілька слів. Ні, цей. Дякую. Я не міг не прийти, навіть скажу більше, я навіть вчора прийшов. Так мені хотілося прийти на цю презентацію, тому що ця книга мені дуже близька рідня. Я також намагався допомогти Григорію в її формуванні і виданні. Ну то що я скажу? Вітаю з презентацією і бажаю, щоб ці ідеї АБН, вони стали надбанням не лише вузького кола дослідників, читачів, науковців, а стали зброєю сьогодні, бо сьогодні це також велика зброя, це великий досвід, це велике знання і великий приклад. Дякую дуже. Дякую. Ну тоді, напевно, на завершення вже, пане Григорію, скажіть, де книгу знайти і як її краще читати? З якою підготовкою треба до неї підійти? Так, власне, книга не є таким яскравим представником науково-популярного жанру книговидання. Вона, власне, тяжіє більше до такої науковості. Вона є результатом мого дисертаційного дослідження, як я вже казав. От тому все-таки мені здається, що люди, які дещо розуміють контекст холодної війни, контекст українського національного визвольного руху 20-го століття, можуть придбати цю книгу, читати і робити свої висновки. Придбати її можна, наскільки я знаю, в книгарні бандерівців, так вона називається. Там можна її купити. Там ціна зовсім, здається мені, смішна, як для сучасного книговидання. Дякую. Ну тоді будемо завершувати, оскільки в нас попереду саме прочитання книги. Подякую нашим гостям, подякую за презентацію і нашим глядачам. Дякую за увагу і дійсно зазирніть у книгу, тому що наш рух проти Москви, він точно не триває 2 роки, не триває 8 років, а триває значно-значно більше. Дякую за увагу. Дякую.